Сьогодні виконавчий комітет Одеської міської ради проголосував проєкт рішення щодо встановлення тарифів на новий опалювальний сезон в Одесі. Але хочу акцентувати увагу телеглядачів, одеситів, що це стосується всіх категорій споживачів, окрім побутових. Хочу акцентувати увагу, що тариф для населення в місті Одеси залишається незмінним. Він буде становити 1813 гривень за гігакалорію та буде таковим до закінчення дії воєнного стану та 6 місяців після. Підвищення тарифів, яке розглядалось сьогодні на виконкомі, стосується інших категорій непобутових споживачів. Це бюджетні організації, комерційні та релігійні. Тому для населення все залишається незмінним. Для всіх інших категорій тарифи на новий опалювальний період приведені до економічно обґрунтованих відповідно до складників на тарифу.